когда медсестра сможет ездить в Европу. Да не сможет она ездить в Европу туда-сюда. Может быть, раза три в своей жизни съездит, если у нее такая зарплата. Но то, что она должна вложить в детей, а сейчас все платно, все занятия с детьми практически на коммерческой основе, нужны деньги. Вот сюда нужно обратить внимание всей стране, а не только показать, вот мы спели. Так, я погоджуюся з вами, але ми вже говорили про це, що дійсно треба звернути увагу на освіту, це колосальна проблема, але, ну, сподіваюся, все ж таки, я хочу вірити в світле майбутнє, що зараз ця реформа, яка гряде, вона буде успішною і буде проведена досить вдало. Будь ласка, продовжіть вашу думку. Одна ремарка, відповідь, так, бо жінка дуже точно підмітила, що не тільки в освіті справа, а взагалі на сьогоднішній день соціокультурне, соціогуманітарне поле в Україні занедбане. Починаючи від інститутів виховання, закінчуючи вищою освітою, ну і можна далі продовжувати, жоден інститут не є таким, який відповідає сьогоднішнім реаліям і може здійснювати свої функції. І це є великою проблемою, викликом для держави Україна. Стосовно Джамали, є одна важлива річ, яку потрібно підкреслити. Джамала поїхала на конкурс і задала новий стандарт. Тобто, використовуючи те українське, що вона могла собою взяти і вкласти українську душу в цю пісню, вона створила новий стандарт на Євробаченні, показавши абсолютно інші змісти і абсолютно іншими ідеями наповнивши цей конкурс. І оце Україна може використовувати як своє лідерство, і це якраз і є приклад, яким чином потрібно робити. Нам не тільки потрібно відповідати європейським стандартам, нам потрібно ще й створювати стандарти, яким повинні відповідати європейці. І в цьому напрямку у України є певні простори, в яких вона може задавати цей дискурс. На жаль, на сьогоднішній день ми його навіть всередині країни подекуди їм нехтуємо і не знаємо, що робити з власною країною. Угу. Зараз продовжимо, цікава думка. У нас є глядач на зв'язку, слухаємо вас. Алло. Добрий день. Доброго дня. Мне хотелось бы задать вопрос вашим гостям. Пожалуйста, слушаем. Я пенсионер Харьковской области, хутор Украинский, с большой глубинки. Мне просто очень жаль и обидно, что ребята очень крепко верят в Европу. Европа на нас уже давно махнула рукой, топчет нас, гнобит. Даже вы по Будапештскому меморандуму подумайте, это еще с тех времен, когда обещали защитить, ядерное оружие сдать, и были никаких, и все прочее, прочее. И с тех моментов гнобит, гнобит и гнобит. Разворотно, им нужна наша земля, им нужны наши рабочие руки, а в Европу нас, по-моему, только будут оттягивать, оттягивать. Тут, конечно, и наше правительство во многом виновато, но в основном Европе не до нас. Зрозуміло. Дякуємо вам за вашу активну позицію, за те, що додзвонилися, взяли участь в ефірі. В контексті цього запитання, цієї ремарки глядача, власне, хочу продовжити думку. Мені здається, що, ну і ви вже частково почали, що, ну, вступ до Євросоюзу не має бути такою самоціллю для нас. Так? Ми повинні просто почати якось розвиватися самостійно. Є країни, є дуже хороші приклади в Європі і взагалі у світі, де, ну, країни, які нікуди не вступали, вони дуже добре себе почувають. Скандинавські країни, майже всі. Швейцарія, скандинавські країни, так. І вони себе чудово почувають, їм не потрібно нікуди, так? Ну, будь ласка. Так, і тут потрібно не питання віри розвивати, як сказав телеглядач, а просто раціонального розрахунку. Тобто подивіться, скільки отримує там шведський пенсіонер, наприклад, порівняйте це з українським пенсіонером. Різниця просто в рази. Тобто ми маємо орієнтуватися на ці стандарти. Це зовсім не означає, що ми маємо сліпо йти всьому тому, що диктують нам інші країни, інші там міжнародні об'єднання. Але це, звичайно, опирається в питання відповідального політичного класу, політичної еліти. А ось ще хотів додати з приводу того, що можна вважати ось таким процесом, де Україна формує стандарти. Ось нещодавно наш транспортний літак Ан-225 вперше приземлився в Австралії. Ну, там зібралися десятки тисяч людей. Так, і вони на цьому заробили, да. Вони зробили з цього шоу. Які аплодували. І тут дійсно ось питання, ось їм було цікаво, ось, в чому ця родзинка, в чому ми можемо бути цікавими світу. Ось такі проекти потрібно плекати і всебічно розвивати. Погоджуюся. Чим ми можемо бути цікавими, зараз от у вас запитаю. Є у нас ще один глядач на зв'язку, слухаємо вас. Алло. Алло, добрий вечір. Так, добрий вечір. Так, слухаємо вас, скажіть. У мене вопрос. Не кажется ли вам, що якщо наші люди будуть їздити в Європу, що мені, чесно говоря, не дуже віриться, тому що при наших мізерних зарплатах, да еще такие дела делать, это очень дорого стоит.
Не кажется ли вам, что если наши люди поедут в Европу, посмотрят на их уровень жизни и на наше убожество, которое сейчас у нас есть, то это вызове такое раздражение. Зрозуміло, зрозуміло. Але я хочу от, ну, якось трошечки вам заперечити. Все ж таки, я постійно намагаюся в позитивне русло перейти. Якось, ну, ніяк не виходить. Це Україна. Так, це Україна. Це наші реалії. Наприклад, мені здається, що якщо людина... Так, одна людина поїде в Європу, подивиться, як там класно, може, захоче туди переїхати, там лишитися і не повертатися в Україну. А інша людина, можливо, подивиться, як там чисто, як там зелено, як там гарно. Приїде сюди і перестане кидати сміття на вулиці, перестане якось відсторонюватися і думати, що хтось повинен щось зробити, а почне дійсно активно приймати участь у житті міста і житті тієї громади, де вона знаходиться. Ну от я не права, як ви думаєте? Дійсно, тому ідея Європи – це ідея вільного простору. Тобто кожен може поїхати зі своєю ціллю. Але вони дуже самосвідомі. От вони дуже самосвідомі. Навіть зараз ми постійно говоримо про це створення ОСББ, так, об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. В Європі постійно це нормально, коли людина доглядає і вона вкладає і гроші, і свої думки, і сили в те, аби доглянути за своїм будинком. У нас навіть глядачі постійно телефонують і кажуть, моя квартира – це моя приватна власність, а що відбувається там з тим ліфтом, з тим будинком, мені все рівно. Так? Ну, є таке. Це і така тут, маленька була ремарка від мене. І тут ключове, наскільки ми вміємо спілкуватися з сусідами. Тобто, так, теж, чи теж є комунікації, така. Погоджуюся. Будь ласка. Розумієте, коли... Не тільки суспільство, а взагалі держава на сьогоднішній день. Для держави обрана модель не розвитку, а виживання. Коли вся держава занурена у виживання, то люди замикаються до своєї квартири, хтось навіть і менше, тобто хтось до себе як людини, до фізичної оболонки, в принципі. Тобто у людини на сьогоднішній день створені всі умови для того, щоб вони проявляли свої негативні якості. Угу. У українців ціннісна карта дуже цікава. Ми можемо проявляти себе як так звані куркулі, да, коли там замикаємося і починаємо всю оборону, відкопуємо там кулемет «Максим», який від діда в огороді був закопаний. А з іншої сторони ми можемо бути відкритими з паляницею, кордоцентричними, які будуть допомагати всім. І це залежить від тих умов, в які ми потрапляємо. Чи є в нас зовнішня свобода, чи немає. Внутрішню свободу українці зберігають завжди. Тобто воля є однією з ключових цінностей. І в цих умовах дійсно нам перш за все потрібно створити умови для того, щоб українці могли не виживати, а жити. І тоді Європа, вона сама собою почне тут розвиватися, вона прокинеться у людях. Бо ми бачимо, що коли їдеш від села до села, навіть в певних селах в'їжджаєш, у нас, ну, не гірше за Швейцарію. В інше село заїжджаєш, там може бути щось наподобі російської глибінки. Занепад повний. Дуже сильно залежить від умов. Українцям, якщо створити умови, то вони можуть створити країну набагато кращу за Німеччину і за інше. Вибачте, на сьогоднішній день, ну, я, якщо скажу огульно, половина Європи, то я думаю, потраплю в десятку в кращому випадку. Угу. Хотіли би, можливо, вступити у Швецію, якщо б це було, звичайно, можливо. Так. А от Швеція у Євросоюз, не думаю, що дуже сильно це вже поспішає. Швеція – це вже наступний рівень, так? У нас був глядач на зв'язку, слухаємо вас. Алло. Доброго дня. Так, доброго дня. Перш за все, я хочу подякувати вам за передачу, привітати вас із сьогоднішнім святом і... Дозвольте не погодитися із тим, що в нас занедбана освіта. Перед нами зараз вас троє розумних молодих людей. І хто вас виростив, вивчив, виховав? Дякуємо вам дуже. Дякуємо. Дуже, дуже така приємна ремарка від вас. Я теж вас вітаю з Днем Європи в Україні і всіх нас ще раз вітаю. Будь ласка. Продовжіть вашу думку. Я все ж таки дуже дякую, дуже цікава ремарка, але можу сказати стосовно себе, що подекуди становлення відбувалися супереч. І от коли казали про виїзд у Європу і повернення, наприклад, в мене такий етап був, я півтора роки прожив в Європі, ще школярем, і я для себе чітко усвідомив, що я хочу повернутися в Україну, розвивати її. Тобто це був певний вибір, який не взявся не звідки лясь, а це було усвідомлене рішення. І тому я трішки можу порівнювати систему в Європі, систему в Україні. Більш того, я експертно займаюся саме сферою гуманітарних і соціальних ініціатив інновацій. Тому повірте мені, на сьогоднішній день ми намагаємось інтегруватися в Європу, яку ми уявляємо. На сьогоднішній день образ Європи – це є уявлений образ у українців. Європа не є статичною картинкою, це не фотографія, Європа розвивається. І нам потрібно розуміти, куди рухається Європа, які її на сьогоднішній день траєкторія в цьому розвитку, для того, щоб на певному етапі синхронізуватися. А інакше ми будемо весь час доганяти і будемо рухатись в ту Європу, яку ми як фотографію побачили у своїй літній поїздці, там, я не знаю, в якусь країну.
Класна думка, мені подобається. Я взагалі, ну от, мені здається, нам якось потрібно відійти від того, що ми постійно щось просимо, щось хочемо, кудись хочемо вступити, візьміть нас, будь ласка. Так, ми є повноцінна країна, ми є досвідчені люди, ми маємо свої цінності, свою культуру. Чому ми постійно якось принижуємося перед цією Європою? Ну, все ж таки, ну, є таке, правда? Є якісь такі відчуття постійно. Навіть в сьогоднішній дискусії, навіть по нашим розмовам з глядачами, ми бачимо, що постійно все в нас погано. Та в нас все класно. Мені здається, що потрібно почати з того, що кожен скаже собі і всім своїм оточуючим людям, близьким, що ми повноцінний, навіть не член Євросоюзу, а ми навіть кращі, тому що ми є унікальні, ми унікальна країна. В чому ми унікальні? Давайте скажіть, будь ласка, як ви думаєте? Ми унікальні, власне, банальна річ, ми унікальні в тому, що ми є найбільшою країною Європи територіально. Тому тут живе велика кількість людей, які розумні, які досить гостро реагують на різноманітні проблеми, і які, в принципі, готові управляти своєю державою, своїм суспільством. Це унікальність. Так, на цій ноті будемо завершувати. Панове, дуже вам дякую, що завітали до нас сьогодні. Ще раз вітаю вас із Днями Європи в Україні. У нас в гостях був Андрій Багінський, політолог, кандидат політичних наук, та Олег Саакян, політолог. Шановні глядачі, дякую, що були з нами. Ми говорили про настрої українців щодо вступу до Євросоюзу, як за останні роки змінилась наша країна та усі ми. Які кроки робить влада і чи достатні вони, аби підняти державу та на достойний європейський рівень. А наш спецпроект, присвячений Дням Європи в Україні, триває. За кілька хвилин продовжимо розмову про залучення ресурсів з Європи для українських громадських організацій на суспільно важливі проекти. Обіцяю, буде цікаво. Залишайтеся з нами.